У неділю рано зілля збирала, на календарі Івана купала. Найромантичніше зелене свято року, коли все нестримно росте, розквітає та множиться. У цей час сонце найвище над землею й дарує найбільше тепла. Це свято припадає на день літнього сонцевороту, тому дні найдовші, а ночі найкоротші. Зілля ж набуває чарівних та цілющих властивостей. За повір'ям, тільки купальської ночі розквітає чарівна квітка щастя – папороть. Хто її зірве, той стане пестунчиком фортуни. Олена викохує на дачі папороть близько 15 років. Її сад-виноград має близько 20 кущів папороті двох сортів. Жінка розповідає, що любить їх за яскраву зелень та химерне різьблене листя. Та чи помітило пильне око квітникарки найцікавіше – його цвіт. Папоротники, вони цвітуть кожен рік, але цвіток не як в легенді. Незрачний цвіток зі спорами знизу. Світло-коричневий такий листок йде ближче к осені. Щоб він був зелений і красивий, йому потрібна тінь, влага. І весною я удобряю його азотними удобреннями. І все ж таки вона квітне, кажуть квітникарі. Та квіткою щастя чи папороть у Петриківському візерунку може бути будь-яка квітка. Адже там усі квіти фантастичні, розповідає майстриня петриківського розпису Віра Єрифа. Як виявляється, Івана Купала – гаряча жнива не тільки для травників-квітникарів, а й для фахівців з казкової флори. На пленері майстриня Віра Єрифа показує майстер-клас малювання купальського віночка з петриківських квітів. Наші предки, коли святкували це свято, вони хотіли наповнитися від природи цією енергією, так, щоб також бути найздоровішими, найщасливішими. Народна малярка викладає петриківський розпис 10 років. Розповідає, романтичній уяві українців немає меж. Щоб зобразити вогнецвіт, можна використати чимало різних елементів. Чого й називають казкова квітка Петриківки, тому що це вигадана, казкова, така лірична квітка, так, досить таки яскрава. Кожен її вигадує по-своєму, так, тобто як він її бачить, так він її малює. І вона може бути в вигляді цибулинки. Взагалі кажуть, що цибулинка – це розрізана цибулька, так, і від цього походить. Тоді чи тепер, але вся петриківська казкова краса має єдину мету – створити позитив навколо себе, каже малярка. Коли дивишся на такі квіти, тобто око тільки радується. І досить класно, що ця петриківський розпис в нас такий український, наш, тобто це наше рідне. Стало й нашою рідною традицією видовищно відзначати свято Купала в парку Мершавцева. Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» вже вкотре потішив криворізців купальськими дійствами. Купальські гуляння у парку Мершавцева вже стали традиційними. Він коплетений, майстер-класи від народних майстрів і безліч усього, щоб свято по-українському вдалося. Завжди хотіла сходити сюди. Перший раз плела собі вінок. У парку підготували з десяток цікавих локацій, де можна було розважитися криворіжцям. Справжньою втіхою для жіноцтва став результат від народного купальського бренду – віночки як символ дівочої долі. Майстер-клас купальських вінкоплетен від Валентини Коваленко «Цвіте й пахне». Жінка розповідає, для купальських віночків привезли цілий причіп квітів, які збирали на світанку з роси та з води. Тепер запашна сировина оздоблює свіжі молоді обличчя криворіжанок. Незамужні дівчатки. В поисках себе суженого ждали купальский праздник для того, чтобы пойти в поле. В поле собрать огромное количество полевых цветов. У них была надежда, что они сплетут веночек, запустят этот веночек поздно вечером, когда уже будет темно, на воду. И суженый, ряженый, это нужно было так приговаривать, суженый, ряженый, приди ко мне, парни. Должны были поймати цей віночок. Традиції, які ми поважаємо, які нам подобаються, які нам імпонують, емоції переповнюють. І є азарт, коли будемо пускати вінки, це ж теж як це є історія, це гадання, дівчата гадали на вінках. Зони з вінкоплетень розташувалися по всьому парку. У кожної майстрині свій почерк. Утім, рухи вправні у всіх. Віночки від долі кутової, невеличкі та патріотичні. Дівчата радять плести купальський вінок з 7 або 12 квіточок. Купальський віночок повинен підходити безпосередньо тій дівчині, яка його носить. Повинен відповідати. Плітати вона повинна ті квіти, які вона хоче. Плетемо віночки такі маленькі, які зручно носити, які загалом з синіх та жовтих квітів, які відповідають кольорам нашого прапору.
На святі можна було й поярмаркувати. На парковій алеї рукотвори народних промислів та хендмейд від криворізьких умільців. Крокувати в руку з часом допомогло гостям свята малярство в стилі етно. Зупинити мить купальського свята можна було в фотосеті від профі в народному строї. Тим часом на човниковій станції наповну лунала купальська пісня від криворізьких солов'їв. Сутеніло, запашнішими стали трави, а вечір, настояний на руті м'яті, подарував дівчатам найбентежнішу мить купальського свята – пускання віночка на воду. Ірина Павленко, Вадим Діденко, Валерія Косигіна, Іван Баранов. Постфактум.